Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі LEGO набор 754.00 Мікрофайтер Плакуна. Як на мене, весьма непоганий. Ціна $15. Доволі не прям так дорого. Фігурка мені навіть подобається звідси. Я давно хотів її отримати. Рік випуску 2025 звук сказати. Ми маємо два пакетика, одну інструкцію. І тут ще були дві такі плашки. Так, то приступаємо до зборки. Так, я вже зібрав перший пакетик. Фігурка доволі мені подобається. Дуже. Збірка доволі така інтересна. В принципі, мені все устроює. Йдемо далі. Я вже завершив зборку. Мікрофайтер мені доволі подобається. Це є третій мікрофайтер в моєму колекції. Перший був це мікрофайтер Боба Фетта, другий Капітана Рекса і цей третій вже. Так, доволі класно. Мені сподобалося. Радий для купівлі його.